фурофор з колеги. Фурофорс тут проходив. Поруч було без фурофорса. Ось, будь ласка, без фурофорса. Тобто оцей рядок. Цей рядок це фурофорс. Давайте пройдемося, подивимося. Тобто, де фурофорс проходив і по колесу навіть рядок. Ні. В принципі, система працює. Зараз подивимося. Ось, будь ласка, за колесом фурофорсу, бачите, такі гребні маленькі, то фурофорс побив його. В принципі, ну що сказати, щоб щось незвичайне, аби не знаючи, прийшов на поле і сказав, що дійсно от, немає різниці, чи є різниця, чи покажи, що тут різниця є, чи немає, напевно б не сказав би. Але те, що, наприклад, фурофорс, наприклад, побив ці грудочки, да? Ось так. А тут, наприклад, в цьому рядку сівалка просто задвинула, ну, різниця точно є, навіть по густоті. Невелика різниця є, але трошечки на така спостерігається, колеги. Все-таки ось фурофорс пройшов, маленькі грудочки побиті, а тут поруч грудочки є. Ну і грунтові гербіциди будуть працювати, звісно, гірше. Ну, така історія. Добрий вечір, шановні українські аграрії. Ну, що вам сказати по фурофорсу? Фурофорс наче непогано. Зараз навіть дивлюся, і грудочка побита, і воно йшло за колесом, то, в принципі, так, непогано. Такі. Непогано, ну так, взагалі, от, сходи непогані, і грудочку побило. Тобто, цікава історія, можна пробувати, особливо за колесами. Як розповідав Дим, от там хтось, якась холдинг поставив уже за колесами трактора, за колесами сівалки. В принципі, я думаю, це точно буде доцільна історія. На всі сажники зразу затратка дуже величезна, особливо ви ж розумієте, що безкоштовно немає, воно дуже дороге. Все обладнання від престижно дуже дороге, але свою роботу, я думаю, воно свою роботу робить. Попробуємо, дасть Бог, буде експорт, будуть гроші. Успіхів вам всім!